хто йде за мною, не блукатиме у темряві, але матиме світло життя. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні, преосвященні владики, високопреподобні, всесвітліші, всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, достойні гості сьогоднішнього торжества, шановні мешканці нашого славного Івано-Франківська і цього Богом береженого прикарпатського краю, дорогі хлопці, брати і сестри, в різних куточках України і світу, які зараз з нами лучаться у тому святі, в тому світлі, в тій радості при помочі цієї живої трансляції. Дорогі хлопці, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших літургійних свят у році. Свято Стрітення Господнього. Згідно нашої традиції, воно на 40-й день начебто завершує увесь цикл різдвяних свят, звичаїв і торжеств. Це свято пов'язане з одною подією, яка сталася у Єрусалимському храмі на 40-й день після Різдва Христового. Про цю подію сьогодні нам описує Євангеліст Лука. Ця подія, мабуть, була дуже звичною, буденною для тих, які невідлучно перебували у храмі. Тому що згідно закону Мойсея, кожна родина, котрій Господь Бог дарував дитину, зокрема первенця, повинна була після закінчення часу очищення для жінки прийти до храму і начебто викупити цього первенця, цього особливого посвяченого Богові хлопця, для того, щоб можна було мати його серед своєї родини. Більше того, у Єрусалимському храмі ті, які постійно там невідлучно перебували, як ті, що сьогодні є учасниками тої події, боговидець, богоприймець Симеон, пророчиця Анна, мабуть, не раз бачили, як у храмі відбувався обряд запалення світла. Тому що у святая урочисто стояв семисвічник. Запалення семисвічника менори було обрядом початку суботного спочинку для кожної родини Божого старозавітнього народу. Але в цей момент, коли до храму приходить Пречиста Діва Марія, тримаючи на руках свого Сина, Сина Божого і Сина Людського, відбувається щось особливе. Щось, що стрепенуло серце тих, хто міг бачити глибше дійсність, ніж те, що стоїть ось перед очима. Богоприємець Симеон побачив момент запалення якогось іншого світла, ніж все те, що до того часу відбувалося у цьому храмі. Він побачив, що тим новозавітнім семисвічником є Пречиста Діва Марія. Бо цей семисвічник мав символізувати повноту Божого народу, який з одного боку стоїть перед Божим обличчям день і ніч, а з іншого боку цей народ мав бути світлом на просвіту поганам. Мав зберігати оцю віру в єдиного, правдивого, істинного Бога-творця. Творця, який ось об'являється як Бог-творець і Спаситель. Сьогодні ці символи того світла збуваються у постаті Пречистої Діви Марії. А те світло, про яке сьогодні чуємо, співаємо, за ним шукаємо, є ніхто інший, як сам Господь Бог наш
Ісус Христос. Це те світло носить сьогодні новозамітній семирамений свічник Пречиста Діва Марія у храмі. Це те світло, на яке чекають народи, які сидять у темряві. Це те світло, яке приходить, щоб просвітити і освятити кожну людину, яка приходить на світ. Свого часу Христос сам скаже про себе: «Я є світло світу. Хто йде за мною, той не блукатиме у темряві, але матиме світло життя». Але що означає ця біблійна фраза, що Бог є світлом? Про яке світло взагалі йде мова? І тут книги Священного Писання нам розкривають зміст цього блиску, цього сяйва божества в потрійний спосіб. Найперше, Бог є світлом, бо Він є джерелом життя, джерелом буття. Це Він покликав із небуття до буття все, що існує. Це Він, даючи життя і існування, на початку сотворення сказав: «Нехай буде світло». Ще тоді, коли не існувало небесних світил. Бо ми знаємо, що той, хто дає, він світиться. Бо той, хто забирає, краде, нищить, він є джерелом темряви, перетворюється на таку чорну діру, в якій згасає все, навіть світло. Тому кажемо ми, кожного дня на утренні: у тебе, Боже, є джерело життя, у твоєму світлі побачимо світло. Але сьогодні ще інший сенс того Божого світла так ясно нам перед очима змальовує євангелист Лука. Традиція церкви передає нам певне покликання, особливе завдання, яке у своєму житті отримав богоприімець Симеон. Кажуть, що він був перекладачем священного писання, одним із 70 толковників, які переклали священні книги з єврейської на грецьку мову. А кожен, хто бодай раз у житті виконував функцію перекладача, то знає, що перекладач шукає змісту, шукає сенсу. Перекладач не тільки слова перекладає, але шукає значення. Тому ось тим світлом, про яке сьогодні чуємо, є сенс, зміст життя. Життя і існування кожної людини. Зміст, сенс життя, існування кожної сотвореної істоти. Бог, який дає життя, дає і його зміст, значення, покликання, особливу місію, яку має виконати кожний і кожне, що Господь Бог привів від небуття до буття. І ось той Симеон, приймаючи на свої руки Спасителя, він побачив зміст священного писання. Він побачив того, кого він шукав, кого він намагався зрозуміти і перекласти, як зміст, сенс Божого откровення, Божої істини, шукаючи підходящих слів в іншій мові. Світло як сенс, як значення, як зміст, як покликання. Часом ми з вами, коли щось зрозуміємо і усвідомимо, кажемо: мене осінило. На кінець я збагнув. На кінець я побачив. Один викладач говорив: маю цікавих студентів. Пояснюю їм, пояснював, навіть я вже зрозумів, а вони ще не розуміють. Як важливо кожній людині відкрити своє особисте покликання, значення, зміст, мету свого життя. І ось дивіться, Симеон приймає на руки того, хто є змістом його життя. Аж на кінець, перед своєю смертю, він зрозумів, для чого він жив. Він зрозумів значення усього того,
що він робив у своєму житті. Він побачив того, про кого провіщали пророки і закон Божий. Того, хто є єдиним світлом на просвіту поганам і на славу Божого народу. Є ще й третє значення, і про яке сьогодні нам так глибоко говорить Симеон. Світло означає спасіння, означає життя, життя навіть у смерті і після смерті. Бо для старозавітнього Божого люду смерть видавалася країною темряви, країною без змісту. Сьогодні високі уми людей, які ще не знають Христа, не розуміють змісту смерті, а означає, втрачають зміст свого власного життя. І ось Симеон приймає на руки того, хто є світлом його надії, навіть у смерті. Тому він каже, побачили очі мої спасіння, і вже можеш відпустити слугу твого у мирі. Світло, як світло надії. Надії на Бога, який є джерелом життя, його змістом, який веде нас навіть через долину смерти і відкриває нам двері життя вічного. Ось кого сьогодні, як новозавітня менора, у тому храмі тримає на своїх руках пречиста Діва Марія. Сьогодні, наповняючись тим світлом, відчуваючи, що Бог – джерело нашого з вами життя і існування, джерело світла нашої церкви є так близько, ми переживаємо ще одну подію. На ваших очах Господь Бог засвітив ще один світильник у цілій своєї церкви. Ми сьогодні пережили таїнство архієрейської хіротонії нашого новопоставленого владики Миколая. Хто уважно слухав ті молитви, мабуть, багато раз чув слово «світло». Бо наша літургія називає єпископа світлом для тих, хто є у темряві, учителем немудрих, світлом тих, хто шукає сенс свого життя, свого покликання, хто шукає спасіння, хто серед темряви сьогодення шукає світло надії. Те світло, яке є певним і дасть нам можливість не блукати у темряві, але мати світло життя. Ми знаємо, що кожен єпископ отримує потрійне завдання. Те завдання, від якого він не може самоусунутися. Перше завдання – це є завдання проповідувати Боже Слово. Нести світло Христового Євангелія. Сьогодні новопоставлений владика отримав повноту таїнства Христового священства. Це він буде освячувати храми, новозавітні святині і буде запалювати той семисвічник благодаті Святого Духа, семи таїнств Христової Церкви, який сяє над кожним престолом у наших храмах. Сьогодні наш народ так потребує світла, доброї новини Христового Євангелія. Друге завдання, яке отримує єпископ, отримує завдання освячувати Божий народ. Бо на ньому спочиває повнота благодаті Святого Духа. Він є посередником Божественної благодаті. На взірець пречистої Діви Марії, цього новозавітнього семираменного світильника. Господь Бог хоче дарувати життя вічне своєму народові через служіння, пастирську опіку, піклування про той Божий народ,
свого єпископа. І третє завдання – він має керувати. А це означає показувати дорогу. Самому йти тою дорогою і казати, як апостол Павло, я би хотів, щоб усі були так, як я. Він має бути першим прикладом усього того, чого він навчає. Усього того, чого Господь Бог хоче передати, наповнити, освітлити свій люд. Сьогодні через служіння єпископа здійснюються оті слова Христа. «Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні». Господь Бог посилає свого нового єпископа, щоб жодна клітина тіла Христової Церкви не завмерла. Щоб ми виключили із нашого ума новозавітні виклики, які, можливо, забирають життя, знекровлюють ту чи іншу спільноту. Єпископ приходить, щоб її оживляти. А решта все інше можуть виконати його помічники. Другий отче, владико Миколаю, наш дорогий світильнику, якого сьогодні Христос покликає, щоб показати усім нам світло на просвіту народам. Ми знаємо тебе, як того, який довгі роки був добрим духовним батьком для багатьох, зокрема для наших семінаристів у Київській духовній семінарії. Думаю, Франківська теж тут має що сказати. Але ми знаємо, що духовне батьківство – це особливий дар Святого Духа. Бо духовний батько, духовний отець, він є носієм світла для тих, хто шукає змісту свого життя, свого покликання. Мабуть, кожен семінарист не раз питав свого духівника, до чого мене кличе Господь Бог? Чи дійсно я маю покликання бути священником? А який мені стан обрати? Безженний чи одружений? Духівник помагає збагнути зміст. Помагає відкрити дорогу до щастя і повноти життя. Зміст місії і служіння для добро Божого народу і Святої Церкви. Отче Миколаю, владико Миколаю, я вас хочу сьогодні публічно попросити, ніколи не перестаньте бути духовним батьком. Опирайтеся всім спокусам, які часом перетворюють єпископа на релігійного бюрократа. Не дайтеся. Будьте тим, який світить, проповідує Боже Слово, освячує Божий народ. Будьте тим, через якого наш народ сьогодні зможе знайти зміст боротьби, яку ми сьогодні провадимо. Сьогодні так багато людей в Україні шукає сенсів, значення, навіть власного болю. Бо, кажуть, біль є нестерпний, коли хтось вважає його абсурдним. Нездатний до жертви той, хто думає, що його жертва не має значення. Владико, просвітіть світлом Христової надії народ України, який стогне, страждає від війни. Той народ, якого покриває темрява тої сили, яка приходить, щоб нас губити, нищити, забирати все. Якась нова чорна діра відкривається на півночі. Але будьте тим світильником, який дає. Дає життя, дає значення, дає слово Христової істини. Ми сьогодні святкуємо окреме свято, особливе свято богопосвячених осіб. Ми вітаємо наше монашество. Ми знаємо, що тут, в Івано-Франківську, ця архієпархія особливо багата на покликання до монашого стану. Є стільки квітучих спільнот з різними завданнями, з різними харизмами.
Владико Миколаю, сьогодні я вручаю ваші особливі опіці. Наше духовенство і монашество цієї архієпархії. Як добрий помічник вашого сивочолого митрополита, поможіть кожному з нас у тому житті звершити, гідно звершити своє служіння і покликання. Кожного разу, коли вам буде видаватися, що всі вас забули і покинули, коли темрява буде вас обгортати, пригадайте, що ви є стрітенський єпископ. Пригадайте, що у вас горить такий світильник, який ніхто і ніщо не може загасити. Завжди роздмухайте у вашому серці ту іскорку небесного світла, який сьогодні поклав у ваше нутро сам Господь і Спаситель силою і діянням Святого Духа. І нехай ті слова про світло будуть вашою надією на успішне звершення вашого служіння. Бо каже Христос, я є світло світу через мого єпископа. Хто йде за мною, не матиме, не ходитиме у темряві, не блукатиме у темряві, але матиме світло життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!